виходить, так се вказує, що в марті 1939 года русини потерпіли дві окупації – і від галицьких нелегалів, і від мадярів. Айно так, бо коли вже сформувалася русинська державність в складі Чехословакії, тоді вже мадяри не сміли до нас іти. То вже була дійсно окупація. Но точно так же польські нелегали, котрих німецький Абвер в числі коло 2,5-3 тисяч перевів із польської держави, з польської Галичини на територію Подкарпатської Руси для силового захвату власті, також робили злочини. Ведь вони чому були переведені із Польщі сюди? Бо тут не було русинів, котрі самі себе власть захватити. Треба було чужих людей перевезти сюди, організувати Карпатську Січ, і так звані січові стрільці, на 99% ті люди чужі, із Польщі. Приказ Гітлера захватити владу на Подкарпатській Русі провалився. І ще би ми повіли, чому сам Августин Волошин не дав захватити власть. Бо його розвідка вияснила, охранники донесли йому, що оті стрільці планують захватити власть Подкарпатської Руси, тобто силовий захват влади, і убити самого Августина Волошина. Августин Волошин так і звучить. Перший президент Карпатської України. Правда, де та Карпатська Україна ділася? І чому хтось її знеславив або заборонив, не хочуть казати. Недавно ще один був такий момент. Пам'ятник цьому нашому Августину Волошину освятив продовжатель Шептицького діла глава УГКЦ Святослав Шевчук. Вони теж, кстати, не знають за то злочасний план, що колись іменно націоналісти тоді хотіли вбити Волошина 14 марта 1939 року, ну а тепер му вже пам'ятники ставлять. Споминається дійсно біблейське, коли Господь казав книжникам фарисеям: ви ставите пам'ятники пророкам, та ви вказуєте, що ваші отці були ізбивателями, що ви теж такі, як ваші отці. Архімандрит Алексій Кабалюк духовно возглавив, фактично супротив не лише духовне возрождення повів, но і воспротивився і фашистському движенню у нашому краю. І ще до кінчання Другої світової війни він просив власти від імені общественності взяти Русинську Національну Республіку в состав СССР, Республіку Подкарпатська Русь, як республіку, не область, не край, не територію, не провінцію, як то любить писати американський професор, а іменно державу, Республіку Подкарпатська Русь у состав СССР, а не УССР. І написав воззвання про те, що наша руськость русинов не молодша від гор Карпат. Вот які були плоди общих трудов патріарха Йоакима Константинопольського і митрополіта Антонія Харповицького для нас, русинов.